Світлини героїв білоруських добровольців та історії їхніх подвигів. За два десятки стендів фотографій полеглих бійців, які віддали своє життя в боях за нашу країну. У Дніпрі в музеї АТО презентували виставку «З Україною в серці». На світлинах і чоловік Олени Василь Парфенков. Він, розповідає дружина, приїхав в Україну наприкінці 2014-го. Загинув 26 червня 2022-го під Лисичанськом. Наша мета, вона все ж таки це нести пам'ять. І це навіть вже розраховано не тільки на Україну, а більше на Європу, щоб Європа розуміла, що Україна – це той саме форпост, після якого, якщо ми не вистоїмо, Європи теж не буде. Завжди усміхнений, цілеспрямований та справжній патріот. Таким пам'ятає свого близького друга Марія. 27-річний Данило Ляшук з позивним «Моджахет» теж був у лавах білоруських добровольців. Почалася війна на Востокі, і він сказав, що він не може сидіти в стороні, він хоче воювати, він хоче захищати народ, бути на стороні правди. А Даня був дуже світлим і добрим чоловіком. Влітку 2022-го військовий вдруге отримав поранення – смертельне. Коли доправляв у свій підрозділ захопленого в полон російського військового. Загинув під Бахмутом. Наразі близькі та друзі створили петицію, аби присудити Моджахеду звання Героя України посмертно. Петиція була створена на 7-й день після гибелі, тому що ми вважали, що це правильно. Він віддав життя за нас з вами, за країну. Один з небагатьох білорусів-добровольців, хто отримав звання Героя України посмертно, став Михайло Жизневський. Він загинув у 2014-му на Майдані. Близький друг, земля та військовий Андрій досі не змирився з його смертю. Та каже, іноземцям, які воюють за Україну, важко відстояти свої права. Одна із проблем, помимо там гражданства, помимо виду на жительство, це проблема така найбільш ярка. Погибші білоруси і росіяни, які воювали за Україну, їх сім'ї лишені виплат. От в зв'язку з втратою кормільця. Білоруси – друга нація після українців, які відстоюють свободу та незалежність України, кажуть організатори виставки. Їх багато і досі достеменно невідомо, скільки саме білорусів виборює нашу перемогу. Двоє військових нагороджені званням Героя України посмертно, ще на честь трьох названі вулиці в Україні. Ціль наша состоїть в тому, щоб в будущем з іменами погибших героїв асоціювалася не тільки незалежна і свободна Україна, але й свободна і незалежна Білорусь. Тому що імена всіх цих героїв, вони будуть жити в серцях всіх свободних білорусів. Так же, як і в серцях погибших білоруських героїв, вони жили з України в серці. Наступною зупинкою виставки стане Запоріжжя. Далі її покажуть у Європі. Вікторія Вахрушина, Андрій Сергєєв, Open News, телеканал «Відкритий».